Привіт, я Гайдук, ви на моєму каналі. Сьогодні п'ятниця і ми говоримо про історичну реконструкцію. В одному з минулих випусків ми говорили про колоніальний Вільямсбург і майже одразу в коментарях сплила назва місцевості чи місця в Франції Геделон. Це не дивно, тому що люди, які цікавляться історією або реконструкцією, не могли не чути хоча б краєм вуха про цей гігантський археологічний експеримент чи проєкт з експериментальної археології, і не згадати про нього теж було б неправильно. Якщо раптом ви ніколи раніше про це не чули, то двома словами суть наступна. З 1997 року, ось вже там майже більше, ніж 20 років, недалеко від місця Триньї в Бургундії, Франції, будується замок за технологіями, виглядом 13 століття. Така собі реконструкція побудови замку. Тобто не реконструкція замку, не реконструкція якихось ремесел, а реконструкція процесу побудови замку. Я думаю, що це не може бути нецікавим. Позаяк в мережі досить багато матеріалу на цю тему, то я вирішив не робити загальний огляд, тим більше, що минулий загальний огляд на Вільямсбург вийшов досить такий довгий і не дуже динамічний, і, мабуть, тому не дуже зайшов глядачам. Тут я просто скажу 5 речей, 5 фактів, які мене найбільше приємно здивували, може навіть вразили в історії з Геделоном. Отже, 5 фактів, які найбільше мене особисто вразили в проєкті Геделон. Якщо я раптом буду подивлятися вниз, не дивуйтеся, я сьогодні не сам, в мене є помічниця. Отже, перший такий факт. Геделон – це не абстрактний замок. Вірніше, не повністю абстрактний замок, а в нього є цілком реальний історичний прототип. І історія ця виглядає наступним чином. В 1970 році такий собі пан Мішель Гійо, автор проєкту Геделон пізніше, зі своїм братом за кілька тисяч франків викупили замок Сан-Фаржо. Замок на той момент був покинутий і був дуже такому неприглядному вигляді, потребував реконструкції і, власне, тому так недорого коштував. Молоді тоді ще люди мали амбітні плани по його відновленню. Для того, щоб заробити гроші на відбудову замку, вони майже одразу, вже в 80-х роках 20-го століття, почали робити в замку реконструкторські заходи і реконструкторські шоу. Досить швидко ці шоу стали популярні. Вони почали заробляти гроші і вже в кінці 80-х змогли зібрати команду, наняти професіоналів, спеціалістів по фортифікації і архітектурі для досліджень замку і розробки проєкту його відновлення. Дослідження натомість дали досить цікавий матеріал. Замок, який був заснований ще в 10 столітті, до 19-го, навіть до 20-го століття, не один раз перебудовувався і під такими більш пізніми шарами всередині його досить непогано, принаймні досить читаємо, зберігся шар як мінімум 13 століття. І тоді пан Гійо загорівся, чи мсьє Гійо, загорівся ідеєю відновити замок в тому вигляді, в якому він був в 13 столітті, коли він став дійсно великим і потужним. І, власне, більше року ця команда працювала над проєктом перетворення замку 19-20 століття на реконструкцію його на вигляд 13-го. Врешті-решт, група спеціалістів дійшла висновку, що це абсолютно не має сенсу, тому що для того, щоб відкрити рештки 13 століття, треба знищити 60-70% того замку, який був куплений. І мало того, що знищити велику частину будівлі, а знищити і велику кількість історичних нашарувань більш пізніх, які теж мають культурно-історичну цінність. І тому, А що буде на виході, теж було незрозуміло. Замок, який на більшу частину відбудований на старовинних фундаментах, і для цього знищити культурну пам'ятку, це було неправильно. Змогли переконати замовника ці фахівці, що це неправильно, і натомість вони йому підкинули таку ідейку, що а чому би не побудувати недалеко від замку Сан-Фаржо його
копію з вигляд, в тому вигляді, в якому цей замок був в 13 столітті. Тобто буде один, а поруч буде ще один, і той не буде вже пам'яткою архітектури, пам'яткою культури, його можна буде використовувати для проведення різних заходів. Ідея пану Мішелю сподобалася, і в наступний рік вони почали розробляти проект такого замку новопобудованого. Тоді, до речі, з'явилася ідея вже на перехресті експериментальної археології і реконструкції, щоб з самого процесу будівництва зробити шоу. Тобто, щоб це не просто побудова замку одного з десятків, може там сотень замків, які були в тій частині Франції, а щоб це був повноцінний експеримент з експериментальної археології, вивчення таким чином технологій, прийомів, які використовувалися в будівництві 13 століття. Єдине, що за час розробки проекту творча група дійшла висновку, що побудувати копію замку Сан-Фержо буде важко, тому що замок був немаленький. Не лише по поняттям 13 століття, а навіть по поняттям 21-го. І це потребувало просто колосальних зусиль і зайняло би занадто багато часу. Тому проект було вирішено спростити, замок дещо зменшити, але тим не менш лишити його принципово в тому вигляді, в якому будувався замок Сан-Фержо. Дещо спрощувалася задача будівельникам і архітекторам тим, що вже в 13 столітті Франції при королі Філіпі II Августі були закладені певні принципи, які використовувалися при будівництві майже всіх замків того періоду. Тому копіювати було більш-менш легко. Серед таких принципів можна назвати те, що будувалися багатокутні високі кам'яні фортечні стіни, часто нижня частина яких була нахилена, не була вертикальна. Замок оточували сухі рови, круглі башти з одиночними бійницями на кожному поверсі. Також обов'язково в кожному замку була одна башта, яка була більша за розмірами і вища решти, так звана головна башта. Ворота, як правило, охоронялися двома напівкруглими або круглими баштами. І далеко не кругом робилися мости, що піднімалися і опускалися. Це було доступно лише найбільшим, найдорожчим замкам, зокрема королівським. І ось, власне, так до 1996 року сформувалося бачення замку Гедилон. Другий факт з проєкту Гедилон, який мене здивував, коли я про нього дізнався, це те, що замка є власник, феодал. Ну, не Мішель Гійо, який є автором проєкту і власником контрольного пакету акцій, якщо можна так сказати. А для того, щоб всю логіку проєкту підкорити якійсь одній лінії, одній канві, групою істориків, науковців, архітекторів і археологів, які займаються цим проектом, був вигаданий персонаж. Більш-менш деталізований. Назвали вони його Жільбер. І це такий собі дворянин першої половини 13 століття з своїми смаками, своїми можливостями, що головне, і з своїм досвідом, який будує собі замок. Власне, відштовхуючись від можливостей цього Жильбера, від того, що він міг хотіти, що він міг побудувати, що йому було потрібно, і розробляється весь проект. Сам по собі Жильбер, господар замку Гедилон, це дворянин, шляхтич, невисокого статусу. Він васал свого сусіда Сіра де Тусі. Причому цей от Сір де Тусі – це вже історичний персонаж, і в нього дійсно була велика кількість васалів, і порівнюючи Жильбера з ними, можна було приблизно судити про їхній рівень достатку, їхні смаки і їхні побажання, можливості в побудові замків. Позаяк він такий собі невисокого рівня феодал, він будує собі не великий розкішний замок, а такий собі швидше укріплене житло, маленький замочок. В нього в замку навіть немає, я вже казав, немає підйомного моста, що було дуже дорого. В нього навіть немає готичної дзвіниці, яка спочатку планувалася, або каплички, тому що це було дуже дорого. Головне місце займає його власний будинок,
Причому я так зрозумів, що принаймні поки що цей пан Жюльбер ніде фізично не втілювався. Не було жодного актора, який його грав, чи якимось чином він себе ніде не проявляв. Можливо, після того, як замок буде закінчено, а планують це зробити десь орієнтовно в 23-25 роках, то на якихось імпрезах він буде присутній. Мене це не здивує. Але, ну, не факт, не факт. Третє, що мене сильно здивувало, коли я почав детальніше цікавитися проектом Годилон, яка велика увага приділяється деталям. На перший погляд цього не видно. Тому що, коли дивишся науково-популярні фільми, документальні, перше, що кидається в очі, ці працівники, в яких якісь типу старовинні сорочки, вдягнуті поверх футболок, внизу сучасне взуття. І ми, реконструктори, бачачи цю картинку, одразу робимо собі висновок, що це не то. Не то, про що можна говорити. Насправді, просто треба пам'ятати, що для них головне відтворення процесу побудови замку. Вони не фокусуються дуже детально на одязі, на якихось таких речах, які прямого відношення до побудови замку не мають. Вони це стилізують. Не завжди в тій формі, до якої звикли ми, але тим не менш. Що я маю на увазі, коли говорю про деталі в такому випадку? Жак Мулен, головний архітектор проєкту, один з 40 спеціалістів Франції, які мають ліцензію, так би мовити, на роботу з історичними пам'ятками. Крім нього, в проєкті задіяно ще 6 науковців, архітектори, археологи, реставратори, ті, хто займається взагалі середньовічною архітектурою і замками, зокрема. Вони більше року розробляли майбутній вигляд замку Геделон, причому не малювали щось фентезійне, а вивчали замки того періоду. І вивели серед цих замків своєрідне середньоарифметичне, яким міг би бути замок, який був би от в той час приблизно в цьому місці. І тому проект замку, ескіз замку, намальований ще до його будівництва, він, до речі, потім кілька разів змінювався по мірі того, як вони здобували нові знання і новий досвід. Тим не менш, воно було виведено і вже захищено на рівні проекту, що от замок мав би бути таким. Це що стосується вигляду замку. Далі, матеріали. Вони вибирали місце, де був би доступ до матеріалів так само, як це було в 13 столітті. Вони купили невеликий, закинутий в 50-х роках кам'яний кар'єр з територією, ділянкою, яка примикала до нього. І особливість ділянки в тому, що там є доступ до камня, як основного матеріалу, до глини, поруч невеликий дубовий ліс, який можна використовувати для будівництва, тобто отримувати від нього, від цього лісу, дерево. І поруч були стави, невелика річка, звідки можна було брати воду. Ну, тобто логіка вибору місця була теж така сама, як в 13 столітті. Особлива увага приділялася технологіям. Це теж немаловажливо, тому що, по-перше, інструменти. Більшість інструментів металевих виробляється в кузні, яка працює на території оцього будівельного майданчика Геделона. В першу чергу це зубила, за допомогою яких обробляється і добувається камінь. Причому вони окремо проводили експерименти щодо вибутку каміння, як от в цьому кар'єрі можна було в ті часи видобувати камінь. Друге, ліс вони рубають теж сокирами, зробленими в цій майстерні, і теж в цій майстерні, в цій кузні намагаються повторювати технології 13 століття, наскільки це можливо. І третє, найбільша історія, найдовша, так принаймні вона кілька разів спливала в описах цього проєкту, це як вони заново винаходили розчин будівельний. Тому що спочатку те, що вони зробили з глини, вапна і піску, не спрацювало. Він був то дуже рідкий, то дуже густий. В результаті вони в кількох замках взяли аналізи, ближніх по території замках взяли аналізи розчину. Спеціальна лабораторія дала їм звіт, що цей розчин складався. І замість піску вони почали використовувати дуже дрібно помалений камінь з кар'єра. Ну, тобто пісок тільки з того самого кар'єра, звідки йшов камінь, і такий розчин получився. Тобто стало все на свої місця, працювало. Таким чином, досвід, який вони здобувають на цій
на цьому будівельному майданчику. Це теж один з їхніх таких наукових доробків продуктів, який теж дуже сам по собі цінний. Четвертий факт, який мене в свій час дуже здивував, але приємно здивував, це те, що практично з першого року існування цей проект самоокупний. Для старту проекту потрібно було близько 400 тисяч євро. Ці гроші збирав особисто автор проекту, і більшість з них – це безвозвратні спонсорські кошти. Частину з них дав Євросоюз, частину дав уряд регіону Бургундія, який зацікавлений в розвитку туризму. І такий проект він одразу отримав дуже велику підтримку і місцевої влади, і центральної французької. Банк, один з французьких банків, не беруся відновити французьку дачку, велика французька енергетична компанія, і, що цікаво, одна приватна особа, яка побажала залишитися анонімною. Тобто не хотіла, щоб її хтось знав. Це громадянин Швейцарії. Оце з перших 400 тисяч євро, на які було придбано ділянку і частково забезпечено роботу групи творчої. Проте одразу, це очевидно вже спрацював досвід роботи на базі замку Сен-Фарго, дуже велику увагу приділяли роботі з громадськістю і з туристичним бізнесом, як в нас сказали. Вже в перший рік за майбутній майданчик будівельний. Чому майбутній? Тому що перший рік тільки розбивали територію, будували майстерні, тобто по великому рахунку там ще не було натяку на замок, але вже в перший рік близько 80 тисяч відвідувачів. Вхід туди платний від 10 до 15 євро з людини. Ну, відповідно, реалізація квитків, реалізація екскурсій, додаткової продукції давала авторам проекту непогану виручку. І з другого року вже в більшості своїй проект міг сам себе фінансувати. Він не працює круглий рік. Він відкривається навесні, березень, початок квітня і працює до листопада. На зимку, як правило, все консервується. Можливо, там працюють кілька людей в несезон, які підтримують там зв'язки, координують, планують роботу на наступний рік. Всього працює близько 65 людей постійно на зарплаті. З них 35 – це ті, хто працює на будівельному майданчику. Решта – це, так би мовити, офісні працівники, які курують піар, фінанси, роботу з різними державними установами і тому подібного. Тих 35, які працюють на будівельних майданчиках – це ремісники, професіонали по різних галузях. Обробка дерева, обробка метала, будівнича галузь і тому подібне. Щоправда, кожен рік в замок приїжджає кілька сотень до 700 в найкращі часи волонтерів, які з задоволенням працюють на будівництві. І там отримують не лише задоволення, а і досвід. І цей досвід цілком офіційно можна оформити як стажування в реставраційних чи якихось будівельних роботах і отримати потім диплом камінщика, Теслі чи чогось такого. Це теж цікавий досвід. Починаючи з середини 2000-х років, популярність проекту дозволила приймати щороку до 300-350 тисяч відвідувачів на рік. І чиста виручка складала близько 4-4,5 мільйонів євро. Це в загальних цифрах. Цього вистачало і на будівництво, і на підтримання роботи творчої команди, і взагалі на розвиток проєкту. Це дуже непогані показники, як на мене. До сих пір, щоправда, приймаються пожертви, і це теж відчутний відсоток бюджету, але тим не менш. Досвід суперовий. Ну, можливо, це пов'язано з тим, що це Євросоюз, і там зовсім інша купівельна спроможність, і взагалі люди можуть собі дозволити виділяти гроші. Але ключовий момент, як мені здається, це перемикач в психології. Тобто люди здатні не лише заробляти і накопичувати, а й вкладати свої гроші в розвиток свого регіону, своєї країни. Нам би такого повчитися. Ну і останнє, п'яте. Це сам факт існування такого проєкту.
Я не знаю чому, але з нашої точки зору, з української, це якась фантастика. Ну як можна просто отак от взяти і почати проект, запланований на 25 років, на десятки мільйонів євро, і тебе не будуть вважати божевільним, і тебе підтримають, і в тебе повірять. І далі, коли я вже от знав про Гедеон, я бачив, що він не один. Насправді ідея Гедеона, от його досвід, як він відновлювався, як його, як проект запускали, в мене викликає асоціації, наприклад, з польським замком «Гнєв». Замок в руїнах, який просто групою волонтерів, починався як проект групи волонтерів, які почали відроджувати замок. З часом цей замок був відновлений в дуже непоганому вигляді. І потім викуплений там фірмою великою, зроблений там готель п'ятизірковий. Ну, мені не подобається, як той готель там зроблений. Мені здається, що замок самком був кращий. Але сам факт, люди бралися за річ, в яку би я особисто навряд чи повірив перед її початком. І в них все вийшло. Для мене це приклад того, що треба якось рухатися, принаймні, коли я дивлюся навкруги і бачу, що робиться в нас. Інколи руки опускаються, тоді дивишся, що бувають в світі такі приклади, як Гедеон, і хочеться вірити в те, що в нас теж щось таке можна зробити. Сьогодні вже коротко, коротеньке відео. Чи знали ви про Гедеон раніше? Можливо, ви знаєте приклади якісь ще якихось таких музеїв живої історії. Я, до речі, дуже хотів би дослідити досвід український. Я знаю, що в Україні є спроби, і є непогані, дуже такі симпатичні спроби робити живі музеї живої історії. Може, дійде час і можна буде покататися по таких музеях і про них трошки познімати. Сподіваюся, вам було цікаво. Дякую за увагу. Пока-пока.